Весна очима військового художника. Що зображувати, коли перед очима війна? Сьогодні у нашій студії військовий і художник Олександр Костенко. Дякуємо, що ви прийшли до нас. Знаємо, скільки робіт ваших оформлені і ілюструють книги. І взагалі, що мистецтво, воно завжди було з вами, а от війна трошки все змінила. Да. З війною трошки відклалось мистецтво. От тільки от те, що робилося перед самою війною, тільки зараз надрукувалося. Але я вас вітаю з тим, що зараз ми можемо побачити цей чудовий примірник з вашими ілюстраціями. І якраз там ілюстрація весни. Так? Так? От ми якраз і подивимось. Ось, брати Капранови випустили книжку «Веселих свят». Тут така моя робота є. Весна. Можна подивитися ближче? Будь ласка. Пане Олександре, такі милі. Гляньте, як чудово зображена ця дівчина. Це ж ви її в якому розмірі малювали? Ну, майже в такому розмірі вона і є. Трошки менша, трошки завеличена. Угу. Ну, дуже гарна насправді. І така, ми бачимо, що ця дівчина посміхається, така щаслива. З кого малювали? Та збірний образ. Збірний образ. Це ще було якраз до війни. А оце вже два роки ніхто нічого не малював, ніколи було. А зараз хочеться вам взяти до рук олівець? От уже олівцями намальовано. Це акварелью намальовано. Угу. Акварель з гуашю. Ну от, весна прийшла, щось треба робити нове. А що? Що би вам хотілося малювати зараз? Ну, я зараз потихеньку малюю те, що моя виставка була, моїх побратимів. І продовжую хлопчиків своїх. Малюєте портрети своїх побратимів? Далі, так, далі. Угу. Бо хлопці з мені кажуть, а чого мене там не було? Я не встиг, не встиг. Я всіх-всіх зроблю, всіх. Скільки вже ви портретів зробили своїх побратимів? Ну, вже 30 є. Угу. Навіть трошки більше, бо... А художників тут багато, так? Да, ну я великі заставки робив, ну такі от. Угу. Там ну, от чотири. Весна, чотири, так? А там, можна ще подивитися, да, там де літо, ще тут? Літо, зима і... А, ви заставки на кожну пору року? Так, так, так. А що ви хотіли зображувати в кожній порі? О, які гарні. Я буду показувати все, щоб можна було скрізь дівчина. Да, чотири дівчини наших. Бачите, вона трошки інша, інший характер має. Ну, да. Вже більш така... Тепла. Ну, доросліша. Весна ще така маленька. Юна. Да. Угу. А літо вже стає такою. Зараз ще подивимося, яка осінь. Це ж якраз, бачите, мистецтво, яке повинно лікувати людей, от воно саме так і виглядає. Це ось зима, воно. Це вже зима. О, яка зима. В такій хустці гарній українській. Да. Угу. А якими засобами ви зображуєте якісь ось такі образи? Як ви їх придумуєте? Придумую. Сажу, сідаю, беру олівець, папір і малюю, поки щось не прийде. Цікаве. А потім уже з того, що вийшло, розмальовую. Угу. А скажіть, будь ласка, а що ось, ну, що найбільше вам хочеться малювати, коли ви бачите от своїх побратимів, наприклад, коли ви бачите, як вони, наприклад, впоралися з якимось завданням? От у вас же не просто портрети, а хочеться ж портрети, може, з чимось поєднати? Ну, я поєдную те, що я про них знаю, якісь їхні мрії, якісь побажання, якісь соби такі, угу. Щось там з ними ставалося. Цікавого. А ось ми зараз бачимо осінь. Осінь, да. А осінь теж молода. Та вони всі молоді дівчата. Ну нічого, молоді. Ми бачимо, що там на задньому плані вже така родюча Україна, хати, урожай зібрали і в кошику фрукти. На задньому плані колосяться поля і річки, і така ще щаслива Україна. Це ще це якраз останні роботи, які вам вдалося зробити до війни, і вони вже зараз вийшли. Ну так, зараз от ми переїздали. Ну, може, і в майбутньому буде таке щасливе все. Угу. Там дуже багато цікавого про всі свята українські, про традиції.
Для дітей дуже цікаво таке. Ну так, це і дитячі можуть взагалі бути малюнки, а ці малюнки можуть бути і теж, як і для дорослих. От ви казали, що зараз вже робите, закінчуєте з портретами і хотіли би переходити вже до мистецтва, до того, щоб малювати. Тут є невеличке замовлення на патріотичні ілюстрації, книжку. Не буду поки там, на історичну тематику. То про що? Про козаків наших. Як ви будете їх зображувати? Чи є зараз вже задуми? Ну, ще зараз я тільки працюю над цим. Шукаю стиль подачі їх. Ви художник за фахом? Ні. Не художник. Ні. А як так сталося, що ви почали малювати? Ну, почав. Це ще після Афганістану було, теж у мене там травма була з головою. І мені лікар порекомендував, щоб нерви заспокоювати, зайнятися якимось хобі. Ну, в мене було хобі малювати, і воно мені допомогло. Сидів, потихеньку малював, а там знайомі якось опублікували вас затім карикатурку. Ну і так пішло далі, що з 91-го року почав працювати в газеті карикатуристом, художником. Тобто. Але ж художником-карикатуристом дуже складно взагалі працювати, тому що потрібно намалювати таку влучну карикатуру, щоб людина і не образилася, і себе впізнала. Ну, і багато було. Я і в Києві працював теж, бізнес і політика був журнал. Тут у вас в Дніпрі був такий пістон, я його малював. Це ви були? Так. Да. Ясно. А дуже такі яскраві образи, до речі, ви обираєте. Да, скажіть, будь ласка, пане Олександре, а от зараз, коли ви малюєте своїх побратимів, там прослідковується гумористичний напрямок? Ну, є, якщо людина була така. У хлопців всіх є такі якісь такі чудові, гумористичні. Якщо є такий, щоб він сміхався, ну, такі. Ну, це ж ви малюєте їх з портретів, так? Так, да, я їх малюю таким, яким я їх запам'ятав. Бо багато вже немає в живих, хтось поранений, списаний. А отакі, як ми прийшли в 22-му році, я отаких їх і запам'ятав. Uh-huh. Зараз декого зустрічаєш, вони вже зовсім не такі. Вже осунувшися трошечки, стомлені. Ну, міняє війна. Війна людей дуже міняє. А ви відчули переміни в собі? Ну, філософські такі переміни. Тобто, це так не роз'яснити можна. Багато чого бачили і відношення до життя інше вже. Наприклад, ну, і наскільки змінилося? Яким стало? Ну, набагато. Ну, якісь дрібовські речі вже нас не цікавлять. Там вже колись там переживав, там телефони так, не такий, ти, чи там щось, як щось купив. Ну, зараз це вже зовсім не цікаво для людей. Змінились цінності? Так, да, цінності дуже-дуже міняються. Це вже розумієш, що саме головна цінність – це друзі і відношення з ними. Все інше – це таке наносне. З ким зараз підтримуєте зв'язки? Та майже з усіма, там передзвонюються. А взагалі, от ті люди, які були з вами поруч, от на війні пізнаються повністю. І те, що в житті в звичайному ніколи не знаєш, як людина буде поводити себе в якійсь ситуації, то там загострюється усе. Ну, я вам скажу, ті, що хлопці, з якими ми там познайомилися в кінці лютого 22-го року і потім до бойових дій, мені ні за кого не соромно, вони всі молодці. Вони всі показали себе самого найкращого боку. Не знаю, які вони там в цивільному житті, але на війні всі були на висоті. Ніхто нікуди. Пане Олександре, а ще книги, давайте ж подивимося. Це от, брати, це ми 21 грудня закінчили історію Європи, і це тільки от недавно брати Капранова її випустили. А тут що? Тут це? Історія. Історія в основному, тут комікси отакі от робив. Можете подивитися.
Ну, їх декілька серій вийшло, так, цих робіт, ну, цих книг? Ну, це перша книга вийшла вона. Історичні, це теж треба було просто вкликати. Так, це історичні такі нариси історії нашої Європи. Тобто там і Україна в руслі Європи зображена. Тобто від самих давних часів то до майже сьогодення. Ось так вони є тут, і в, як комікси зображені, є чорно-білі. Вона розрахована не тільки на дорослих, а й на дітей, щоб вони навчалися самого малку історії нашої. Бо без історії ми не можемо. Нам розказують усілякі казки російські, що ми тут менше варті. Попити чайок, пане Олександре, беріть. Тому нам треба... Треба знати і вчити свою історію. А що вам ближче по жанру? Тут є такі роботи легкі, тут у вас вже комікси, і був гумористичний напрямок. А що би ви зараз хотіли малювати? Ну, гумор я вже давно не малюю. Я вже якось... Зараз я більше таке, от на портрети кнувся, і історичне мені дуже подобається. А також от дитячі книжки. Це веселий словничок, так теж. Зараз подивимося ще дитячі роботи ваші, те, що ви намалювали. Це ж треба знати, що діти хотіли би бачити, так? У вас є діти? Ну, я орієнтуюсь на свою дочку, їй 10 років. Ага, 10 років. Якщо їй цікаво, то іншим буде. А ви малюєте, вона у вас... Вона теж малює там, і ліпить, і в тік-токі там щось там, свої канали якісь веде. Ну, вони всі продвинуті зараз. Не то, ну, що вона вам каже, тато, оце таке намалюй, а отут не малюй. Ні, вона малює своє, а потім приходить і питає, якось нормально я намалювала чи не дуже. Ну, тут поправ, там зроби. Ви її вчите трошки малювати? Ну, як, намалювати не можу навчити, я тільки підправляю. Я колись, мені один художник казав, ви знаєте, навчити неможливо. Якщо ти вмієш, то ти сам навчишся, і це треба вчитися все життя. А над чим художникові треба найбільше працювати? Ну, все, над усім. Я от не скажу, що я художник, я ще тільки навчаюсь. І, може, до самої смерті буду навчатися, тому що з кожним разом з'являються якісь нові направлення, ідеї, щось. Хочеться попробувати в одному стилі, в іншому. Там, там ілюстрація, тут я от портретами захопився, так що там теж цікаво мені стало. Раніше я так тільки шаржі малював. Тепер зараз шарші, як якось, відійшли. Може, після перемоги там буде по-новому. Ну, це ж треба, щоб настрій був, так? Для того, щоб малювати все, бачити. Ну, зараз якийсь настрій такий більш філософський, щось, і підходити треба, да. А можна подивитися ще дитячі ваші ілюстрації? Так, це дитяче те, що вийшло перед самою війною. Оце ваші, так? Так, це все мої малюнки. Це все... Повністю, я всю книжку зробив. Ви знаєте, пане Олександре... Окрім віршиків, віршики там Ігор Дуже цікаві роботи. Це ж треба знати, як дитина сидить, як вона рухається. Взагалі, надскладний жанр ви обрали для того, щоб показувати майстерство. Ми не шукаємо легких шляхів. А як ви його опановували? Все ж освіти художньої у вас не було. Ну, як опановую? У нас є багато можливостей. Дивися, як малюють інші люди, щось у них береш, одного, другого, третього. Знаходиш свій. Вже з'явився у вас свій почерк, я так розумію, бачимо. Ну, ще не до кінця. Ой, смішні такі дуже кумедні малюнки, цікаві. І тут ось і тваринки, і ви дуже добре передаєте настрій. І це ж треба було все зробити так, щоб воно органічно входило в ті віршики, щоб це все підтвердження було. Мені присилають віршики, автор прислав і каже, хочу там і малюночки тут, щоб воно було весело. Ну і ми, сам автор в Америці живе.
І це от малюночок робиш, відсилаєш йому, він смотрить, дивиться, каже, ну це підійде, це не підійде, там багато було забраковано моїх. Угу. Багато зробили ви взагалі малюнків дитячих, щоб вони ввійшли в оцю книгу? Ну, майже в два рази більше, ніж тут є. Ого. Ну, досить таки непогано попрацювали, так можна сказати. Ну, да. Ну, до дитячої тематики теж будете повертатись, як ви думаєте? Ну, якщо, ну, я думаю, буду. Мені це цікаво. Пане Олександре, я вам бажаю здоров'я, це в першу чергу, обов'язково. Дякую. Малювати в задоволення, щоб усі ваші плани здійснилися. Ну, і, звичайно ж, перемоги нам усім. Це Дякую. Найбільша наша заповітна мрія для усіх українців. Перемога – це найголовніше. Олександр Костенко, художник і військовослужбовець, сьогодні був у нашій студії. Дякуємо, що прийшли, змогли. І дякуємо, що показали ті три чудові книжки, в яких є ваші роботи. Там гарна весна, там гарні дитячі малюнки. І так продовжуйте. І ми ще, я впевнена, побачимо багато ваших робіт у нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.